В експозиції більше 60 полотен Юрія Гуменного. Серед них портрети Дмитра Кременя, Андрія Антонюка, полотна на релігійну тематику та близько 10 робіт серії «Майдан». Художник розповів про найстаршу роботу в експозиції. Найстаріше 83-го року – це портрет Дмитра Кременя, от там от такий голубий, от між двома натюрмортами. Це така, я навіть забув, що я коли зробив, це вже він знаходиться в колекції. От коли мені сказали, що такий портрет є, і сказали помістити його на виставку, я був дуже здивований. Окремо Юрій Гуменний виділяє серію полотен під назвою «Майдан». Це дуже, дуже складна назва «Майдан». Це все-таки люди, які більше сотні людей, які погибли там на цьому Майдані. І для мене тут от, можна буде подивитися, от тут це трагедія. І страшна трагедія за мої оці 70 років. Відвідувачка виставки Євгенія Кручиніна ділиться враженнями. Пару робіт є такі важкі, там як стара, така одинока, але більшість робіт вони такі легкі, філософські, пластично вистроєні композиції, гама дуже красива, монохромна, така спокійна, інтелігентна, можна сказати. Мені дуже подобається. Олена Тасенкевич прийшла на виставку разом з мамою. Дівчинка каже, вона цікавиться творчістю поета Дмитра Кременя і тому вирішила відвідати цей захід. Мені дуже сподобалася ця виставка. Ми з мамою завжди приходимо в будинок художника на різні виставки. На цій виставці можна побачити портрети Дмитра Кременя, нашого поета, та картини Андрія Антонюка. Мені найбільше сподобалася картина Дмитра Кременя. Художник Юрій Гуменний був знайомий з поетом Дмитром Кременем. Ми з ним були колеги. Тобто не колеги, а були як брати, товариші. Я його, коли він приїхав в Миколаїв, я теж в цей час теж був вже в Миколаєві. Ми познайомилися. Це було 38 десь років, 35-38 років тому назад. І ми от там товаришували. Роботи виконані у стилі графіки та живопису. Виставка триватиме до 15 грудня. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.